Дніпро отримав гуманітарний вантаж від спілки європейських футбольних асоціацій та Угорської федерації футболу. У вантажі від дитячих підгузків до аптечок. Їх найближчим часом отримають у найгарячіших точках України. Деталі у наступному сюжеті. 20 тонн гуманітарної допомоги надійшло до Дніпра. Її передали УЄФА разом із Угорською федерацією футболу та Національним олімпійським комітетом. Десятки коробок з одягом, медичними наборами, аптечками, устаткуванням для госпіталів, дитячим харчуванням та засобами гігієни. Це вже не перша фура з допомогою від іноземних партнерів Асоціації футболу України. Наша ціль – це якраз об'єднати гуманітарну допомогу в Україну, а також відправку наших діток, футболістів, спортсменів, просто евакуйованих діток, які зараз потребують уваги від нас до Західної України, і потім вже до Європи. Днями цей вантаж направиться до Маріуполя, Харкова, Запоріжжя, Києва. Медикаменти до військових госпіталів, частину ліків, теплий одяг та дитячі суміші зможуть отримати люди, які весь цей час ховалися в бомбосховищах. Ніхто не міг ніколи подумати, що Гостомель, Буча і Ірпінь будуть фактично знищені з обличчя землі, і також люди там дуже страждають, і зараз, слава Богу, що туди вже можна дістатися, і люди поступово будуть мати спроможність вийти з підвалів. То багато діб там сидів, звичайно, таким людям потрібна допомога, а не тільки гуманітарна, а й медична, і психологічна. Дніпро наразі перетворився на гуманітарний хаб. Саме сюди відправляють більшість вантажів з гуманітаркою, які потім доправляють до розбомблених рашистами українських міст. В Українській асоціації футболу кажуть, нині все футбольне товариство згуртувалося, аби якнайшвидше перемогти. Україна зараз об'єднала весь світ, всю Європу, і це ще раз показує, що ми переможемо рашистських агресорів, і перемога буде за Україною. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».